Активісти Майдану та влада зрештою дійшли домовленостей щодо демонтажу деяких окремих барикад. Зокрема, тих, що на вулиці Інститутській поруч із торговим центром «Глобус». Розбирати їх почали вже сьогодні. Не минулося без сюрпризів. Серед захисних конструкцій було знайдено рештки від гранат. На цьому переговорники обіцяють не зупинятися і домовлятися про демонтаж решти барикад. Звісно, якщо процес не зірветься через прикрий інцидент. Один із сотників Майдану заявив, що його побили міліціонери. З подробицями Тетяна Кругова. Барикаду біля глобусу почали розбирати через страшенний сморід, який стояв навкруги уже кілька днів поспіль. Комунальники підігнали у периметр трактор і вантажівку. Серед сміття знайшли труп собаки. Ну це ж собака. Чи їм нарочні підкинули ту собаку? Бо в грудні місяці трупа підкинули туберкульозного наверх на міст, щоб Майдан розходився. Тут може все, що може бути. Це був не останній сюрприз. Серед бруківки, піску і мотлоху майданівці виявили залишки боєприпасів, якими тут воювали ще взимку. Це була граната. Це була граната. А от це мітлі. Це дві димові шашки, а це от резиновий патрон. Тут шар був внутрі. На місце приїхала міліція, аби зафіксувати знайдене. Однак активісти набої не віддали. Надалі працівники Майдану забирають до себе там до музею. А вони до себе забирають? Так, вони нам не видають. Ви самі знаєте, як наші правоохоронці працюють. Тобто в них переважно уліки десь пропадають і спаряються. Як тільки барикаду почали розбирати, виникла суперечка. Майданівці, пересічні кияни, комунальники та й просто перехожі озвучували свої версії щодо майбутнього центру Києва. У декого на ходу виникали фантастичні ідеї. Накрити куполом. Оце все. Оце все. По всьому Майдану. Ні, лишилося ця барикада і та барикада. Більше нема барикад на Майдані. Ото все штучне. Думки людей кардинально розійшлися. Для когось Майдан не проблема, а комусь заважає. Шини, палатки, сміття, оце все треба вичистити, відновити тротуари, бруківку, засадити розами, зеленню, фонтан. Щоб все продавалось, морозиво, вода, сок, все, ну щоб лавочки були. Кому заважає, хай вилізають, перепрошую на слові, зі страховозів і ходять пішки, розтрушують жир. Барикаду розбирали зовсім недовго, як тільки комунальники знайшли епіцентр смороду, її облишили. До кінця барикаду так і не розібрали. В результаті прибирання вона стала лише на 2 метри коротшою. Оце і все. Решту сміття залишили і назвали історичною пам'яткою. А якщо людина, громадянин, вказує на перешкоду, яка заважає руху, і каже, що це історична пам'ятка, ну, вибачайте, це не є в останній, значить, компетентне рішення в останній інстанції. Роман Давиденко заявляє про домовленості активістів Майдану і влади прибрати деякі барикади уже найближчої суботи, але плани можуть змінитися, зокрема, через прикрий інцидент. Вчора був побитий один із сотників Майдану Анатолій Медвідь. Чоловік заявив, на нього напали працівники УБОЗу. Натомість правоохоронці цю інформацію категорично заперечили. Крім вулиць, майданівці звільняють і адміністративні будівлі столиці. У прокуратурі Києва повідомили, що самооборона і правий сектор полишили 7 із 19 приміщень. Звільнені приміщення Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, Головного управління містобудування, Господарського управління Федерації профспілок України, Спілки архітекторів України та Національної музичної академії України. Будівлі полишило близько 1000 активістів. Разом із тим, 12 приміщень ще й досі контролюються майданівцями. Серед них – Жовтневий палац та Український дім. У прокуратурі повідомили, що у цих двох будівлях може зберігатися зброя.